Леті в Білий дом. Я маю знати точно. Я поїду з тобою. Ти зациклений на своїй сім'ї. Це добре для вихідних. Ти передбачуваний. Я хоч знаю, за що помру. Мабуть, наша Леті вже не та. Ніколи не зливай близьких. Навіть якщо вони зрадили. Це вам не копи і не наркоторговці. Це зовсім інший рівень. Потрібні машини, які не керуються електронікою. Пошукай, які жваві. Я пам'ятаю ті спецоперації. Я казав, що дістану тебе де завгодно і коли завгодно. Нам потрібен інший план. Бляха, в них танк! Газуй або помри.